Вітаю вас, друзі! Так сталося, що вже друга програма «Поспіль» у нас виходить зі святковим підтекстом. У минулому випуску ми говорили переважно про День фізичної культури та спорту України. А сьогодні естафету підхоплює 267-ма річниця від дня народження Кропивницького. А ще ми знову поглянемо в минуле із перспективою на майбутнє. Завжди приємно, коли наших земляків відзначають на державному рівні. І ось минулої п'ятниці відбулося вшанування українських паралімпійців. І президент України Володимир Зеленський на зустрічі з героями Токійської паралімпіади вручив орден княгині Ольги першого ступеня срібній призерці паралімпіади у штовханні ядра Анастасії Мисник. Отже, віднині кропивницька легкоатлетка, володарка не тільки трьох срібних нагород останніх паралімпійських ігор, а ще й повна кавалерка ордену княгині Ольги. І орденом за заслуги другого ступеня відзначений наставник наших паралімпієк, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту нашої країни Олег Соколовський. І на досягнутому тренер і його учениці точно не зупиняться. Якщо на паралімпіаді наші спортсмени вже досягли визначних успіхів, то злетів олімпійців Кіровоградщини ми з нетерпінням очікуємо. І нашими головними юними олімпійськими надіями є боксер Базарбой Матякубов та стрибун у висоту Олег Дорощук. Безумовно, спортсмени та їх наставники стежили за розвитком подій на останній Токійській олімпіаді. Своїми висновками із прикрої поразки на боксерському олімпійському турнірі Олександра Хижняка з нами поділився Базарбой Матякубов та його тренери Вадим і Віктор Саласенки. А про враження від феноменальних змагань стрибунів висоту в Токіо розповів Геннадій Здітовецький, який виховав учасника Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Дмитра Яковенка та бронзового призера юнацької олімпіади в Буенос-Айресі Олега Дорощука. Які висновки можна нам всім зробити з того, що сталося на олімпіаді? Ну, треба, щоб боксер був різносторонньо розвинений. Він може попрацювати і першим номером, але якщо він в чисту виграє поєдинок, він може і пограти з суперником на задній передачі побоксувати. Я вважаю, що він різносторонньо розвинений. Тут не буде такого, що він може навіть тут вже на наступному нашому турнірі зміг змінити хід поєдинку, перестроїтися на іншу роботу. Базарбой, а скажи, ти, мабуть, дивився поєдинок Хижняка фінальний. Скажи, ось на твою думку, в чому була проблема? Чому Сашко програв? Він вигравав два раунди до цього, і можна було спокійно в третьому раунді поігратися, зробити дурачка суперника. Ну, а він йшов і пропусти. Можна було, тобто, поміняти тактику бою. Тобто це одноманітність все ж таки. Да. Віктор Борисович, ваша думка, багато про це говорили. Рефери прийняв вірне рішення в той момент стосовно Хижняка, якщо ми вже, у нас зараз все олімпійська тематика в цій програмі також. Ось це болюча поразка, болюча для всього українського боксу. Все ж таки, я вам зателефонував, ви сказали, чи не змінилася ваша точка зору стосовно, можливо, ви порадилися з фахівцями, рефері стосовно Хижняка прийняв правильне рішення? Рефері прийняв правильне рішення, тому що Сашкові, я ж вже по телефону вам говорив, є така можливість, що боксери можуть після такого пропущеного удару зібратися, лежачи на підлогі, а потім піднявся, закрив глаза, прийняв бойову стойку і поки ще рефері позаглядає в ласки, все, і продовжить поєдинок. А Сашко вскочив, його повело вліво спочатку, потім вправо. І рефері взяв його ручками і зупинив поєдинок, тому що бачив, що він ще не зібрався і не встановився його морально-вольовий
такий дух. Якщо закрити тему Олімпіади і Хижняка, скажіть, будь ласка, чи не робить помилку, що він йде на наступний олімпійський цикл, адже до нього всі пристосувалися? Ну, сьогодні Саша заявив, що буде боксувати на наступний олімпійський цикл. Але все покаже підготовка, його перші поєдинки, перші чемпіонати України. Зараз він звільнений від чемпіонату України, він сьогодні проходить серед дорослих. І все це покаже його підготовка, його підхід тренерського складу. Якщо все нормально, багато боксерів падають, піднімаються і боксують, і виграють і чемпіонат світу, потім і Олімпійські ігри. Якщо нічого плохого немає в тому, що він сказав, ну, час буде, і він покаже, як він буде готовий. Базарбой, ти вже трохи у Париж заглядаєш? Да. Я готовлюсь цей цикл до Олімпіади. І дай Бог, все буде хорошо, і в следующем году поїдемо на чемпіонат України по еліті і виграємо. Вікторе Борисовичу, теж про Париж. Ви вірите в Париж? І що ми пройдемо цей олімпійський цикл так, як нам потрібно, тому що часу залишилося дуже мало. Ну, вірити, можливо, як кажуть, ми не можемо не вірити, тому що дійсно працює боксер, працює тренерський колектив, працює федерація. І сьогодні була така розмова з Вадимом Анатолійовичем, з начальником управління Іриною Вікторовною, що зробити таку групу боксерів олімпійського циклу, які повністю повинні забезпечені бути від носків трусів до вітамінізації і поїздки на всі змагання. Якщо це питання буде зроблено, яка задача ця виконана буде, я думаю, що ми виконаємо все, що від нас буде залежати. Геннадій Борисовичу, завершилася Олімпіада. Зокрема, були дуже яскраві, цікаві змагання зі стрибків у висоту. Ваші загальні враження від того, що ви побачили для початку? Ну, во-первых, ці олімпійські ігри пройшли на більш високому рівні, я вважаю, якщо вважати результати. Тобто, от смотрите, 2.33 на Олімпіаді було шосте місце у росіянина. А на Олімпійській ігрі в Рио-де-Жанейро 2.33 – це було призове Богдана Бондаренко. Так що рівень ще високий. І тому такі впечатлення, що Олімпіада, а іменно прыжки виступ, прийшли на дуже високому рівні. Скажіть, за рахунок чого зріс рівень результатів, на вашу думку? З чим це пов'язане? Ну, во-первых, психологический момент. Спортсмены соскучились за соревнованиями. 20-й год был год в основном как бы пандемии, соревнований было очень мало. И даже соревнования, которые были, они не попадали в рейтинг для попадания на Олимпийские игры. Это во-первых. Во-вторых, очень качественная дорожка. Многие спортсмены отмечали, что бегучая, прыгучая дорожка. Вот. Ну и высокая конкуренция. Спортсмены подошли все в лучшей форме к этим соревнованиям. Для початку про чоловіків. Чи очікували ви, що саме такий високий рівень буде, що на таких космічних висотах 2.36 там буде вирішуватися доля призових місць? Я, чесно говоря, не очікував. Я думав, буде перше місце – це 2.35, 2.36 і 2.33 повинно було бути, по моєму прогнозу, призове місце. Вот, поэтому, да, було неожиданно, ну, вот, результати дуже високі. Скажіть, з чим пов'язана невдача у кваліфікації досвідченого і стрибуна, на якого ми розраховували як на потенційного медаліста Андрія Проценка? Це психологічний фактор? Я би не сказав психологічний, чому? Тому що Проценко дуже опитний спортсмен. Це була його, по-моєму, третя Олімпіада, вот, і дуже багато міжнародних соревновань. Діло в тому, що він, по-моєму, мені просто немного розслабився в кваліфікації. Слишком гладко він її почав. Вот. У Андрія є така специфіка, він часто збиває начальні висоти і бере не з першої попытки, а з третьої, потім мобілізується, показує свій кращий результат. А здесь все пішло дуже гладко, все з першої попытки. Андрій, мені так кажется, немножко розслабився, а потім, коли почав вже как бы собиратися, вже і попытки закінчились. Хоча в третій попытці він був дуже близько до попадання в фінал. Скажіть, чи не занадто високий був кваліфікаційний норматив? Там, здається, який був кваліфікаційний? Кваліфікаційний норматив, по-моєму, 2.3, точно не по 2.31, по-моєму. 2.28 було попадання
Кто принял 2.28? 2.28 был. Да, кто принял 2.28, те попали в финал. Вот как раз принуло, по-моему, ровно 12 человек. Да, вот так вот. Чи не занадто високий він був? Да, високий, да. Скажіть, все закінчилося логічно? Це найсильніші стрибуни у світі на зараз? І як ви відноситесь до того, що було розподілено золоту нагороду? Ну, дело в том, что я так и прогнозировал, что вот эти спортсмены должны были быть занять призовые места. Это во-первых. Но дело в том, что это спорт. Сегодня может быть победитель один, а завтра может быть победитель совершенно другой. Есть, например, шестерка-восьмерка спортсменов, прыгунов, которые, я считаю, сильнейшие в мире на данный момент. Вот. И вот которые стали победители призеры, это вот они из этой шестерки. А по поводу распределения мест, ну, и дело в том, что есть такое у нас правило. Оно, его ввели, по-моему, недавно, что первое место может делиться по согласию обоих спортсменов. По техніці Баршим і Тамбері, олімпійські чемпіони, як вони, на вашу думку, як думку фахівця, це ідеальна техніка? По моєму мнению, це не ідеальна техніка. Є спортсмени, які пройдуть більш технічно, але, як говориться, головний результат. Результат можна досягти за счет різних факторів, скажімо так, за счет скоростно-силової підготовки, за счет технічної підготовки. Ну, не вважаю, що у них ідеальна техніка. Я думаю, що їм теж є над чим працювати. Зрозуміло, Недосеков, ви розглядали його як потенційного призера? Він здобув бронзову нагороду. Чи були спортсмени, які могли ще замахнутися на нагороди? Недосеков справедливо зайняв призове місце. Він чемпіон Європи. У нього дуже високе лічне було досягнення. 2.37, він тут його повторив, це рекорд Білорусі, виходить. Звісно, були ще претенденти. Наприклад, Акименко з Росії. Дуже сильний спортсмен. Ну, його тренер умер, Загорулько, може би, теж якби сказалось. Але я, чесно говоря, прогнозував, що Акименко буде в призах. Вот. Ну, ще є ряд сильних спортсменів, які немножко... Тоже наш Проценко, ми теж претендувати на призове місце. Він вже в Ріо був четвертим, попиткам проявив Бондаренко. Так що, як-то так. Ну, не можу не запитати вас, скажіть, ви ж все одно прогнозували, як би ваші хлопці виглядали там, і чи змогли би вони хоча б морально, фізично вийти на той, на такий рівень? Чи, і чи є у вас вже налаштування на Париж? Ну, дело в том, что если считать личные рекорды, достижения, то тоже ж Яковенко и Дорощук, если бы они показали свои лучшие результаты, результаты личные рекорды, они могли бы попасть на Олимпийские игры, могли бы попасть даже в финал. Если Яковенко 2.30 личный рекорд, возьми его повтори, и ты в финале, так же самое и Дорощук. Но в этом году не сложилось. А по поводу дальнейшего участия в следующих Олимпийских играх, я хочу сказать, что я надеюсь, у нас есть два кандидата, это Яковенко Дима и Олег Дорощук, которые претендуют на участие в Париже на Олимпийских играх. Я надеюсь, что у них все получится. Надо очень много работать над этим. Ну, вже розпочався, як то кажуть, Олімпіада щойно завершилася, але залишилося 3 роки. От скажіть, що? Ви кажете, багато працювати, але не тільки ж працювати. Що ще потрібно зробити для того, щоб наші хлопці хоча б претендували на вихід до Олімпійських ігор? Ну, дело в том, что неоднократно говорилось со стороны спортсменов, вот, тренеров, мы проигрываем зарубежным спортсменам не за счет талантливых спортсменов, а именно за счет команды. То есть за каждым спортсменом зарубежным стоит целая команда. У нас такого нет. У нас тренер, в лучшем случае массажист и в лучшем случае врач, который как бы консультирует. Нет фармакологических центров, нет восстановительных центров, которые бы очень эффективно работали, скажем так. Вот в этом мы проигрываем. Ну, Україна, кажеться, страна багата талантами. Ми от надіємося, за счет этого ми конкурируємо. Як вам інформація про те, що не брали особистих тренерів? Я знаю, що і ви з цим стикалися. І це ж в технічних видах це дуже і дуже важливо, наявність, присутність особистого тренера. Я вважаю, да, присутність личного тренера це грає більшу роль. Это тренер, як би, виходить... можно связать с родными стенами. Это морально-психологическая поддержка. То, что касается Клепка, ну, я так понимаю, немножко недоработка старших главных тренеров, потому что они не рассматривали ее как претендентку на олимпийскую медаль, я так понимаю. Дело в том, что она в последних соревнованиях отобралась на Олимпиаду, и я слышал, тренеры обещали взять, но не взяли. Видно, взяли кого-то другого.
Ну і про дівчат. Чи очікувана для вас була така розв'язка боротьби? Чого не вистачило нашим дівчатам? Адже ви дівчат тренуєте, і у вас є перспективні дівчата. Дело в том, что когда меня спрашивали, кого вы рассматриваете из олимпийских чемпионов, я назвал целый ряд спортсменов, в том числе наш Ярослав Новочек. Вот. Но я вот в своих комментариях в Фейсбуке писал и в том плане, что счастье любит тишину. Слишком было много шумихи вокруг Ярослава. Она очень молодая спортсменка, видно, не выдержала психологического напряжения. Вот, было давление, скажем так, давление вот это. И видно было по выражению лица, что она... Я ее такой никогда раньше не видел на соревнованиях. Много раз мы выступали вместе, много выступали в зарубежных соревнованиях. Я впервые такое видел выражение лица. Она просто выполняла свою работу, но я не видел в ее глазах драйва. Не было вот... Она не получала кайф от соревнований, как обычно раньше. Вот видно, вот это психологическое напряжение помешало ей... виграти золоту медаль, хоча вона була готова. І це теж відсутність психолога, так, в нашій збірні? О, так, звісно, ну психолога нету. Я ж сказав, у нас за такими спортсменами повинна бути ціла команда. І психолог, і врач, і масажист. Вот. А Ірина Геращенко, яке враження на вас справила? Мені здається, вона навіть стрибнула вище голови. Ирина Геращенко, у нее личный рекорд 1,99 м, она пробила 98, молодец, супер, она и зимой хорошо выступала на чемпионате Европы, я считаю, она бочиха, она вот именно поднялась в психологической подготовке, раньше она часто проигрывала из-за психологических проблем, на этих соревнованиях она показала один из своих лучших результатов, поэтому она молодец, супер. А що з Юлією Левченко? Це ось та хвороба вплинула і недостатній рівень змагань? Я считаю, надо личному тренеру нужно разобраться во всем этом. Возможно, это и болезнь зимой, возможно, еще есть и другие причины. Ну, в этом году, конечно, Юля немножко, как говорится, сбавила обороты в результатах. Это надо разбираться. Зрозуміло. Ну і перемога на цих змаганнях – це спортсменки з року, це досвід, все ж таки великий досвід зіграв свою роль. Да, Лисицкина очень опытная спортсменка, хотя я не хочу сказать, что она еще как бы и не старая, 93-го года рождения. Вот, она сумела, во-первых, она чемпионка мира, трикратная чемпионка мира. У нее очень большой опыт международных соревнований. И хотя она 1,98 м взяла с третьей попытки, я уже думал, все, она уже в призы даже не попадет. Но она сумела собраться, что браво, что еще могу сказать. Якщо, ну так, завершувати вже нашу розмову, то загальні висновки, над чим треба працювати для того, щоб пробитися надалі і штурмувати олімпійські висоти? Ну, во-первых, нужно все очень хорошо проаналізувати. Главным тренером, старшим тренером, руководство Федерации легкой атлетики. Мое мнение, нужно выделить определенное количество спортсменов, готовых попадать на Олимпийские игры в Париже и работать с этими спортсменами, и работать индивидуально, проводить учебно-тренировочные сборы, подключать наших врачей, вот, увеличить процент восстановительных процедур, подключить науку, у нас она не работает на спорт на данный момент. Що є над чим працювати. І чи здатен у нас хтось так вистрелити, як це було для мене сенсаційна австралійка Макдермонт? Ви її знали до цього? Вона розраховували на те, що вона зможе стати, ось стрибати так високо двічі по найкращому досягненню? Чесно говоря, я не услышав, то я о ній услышав тільки в цьому году. Вона про 2.01 встановила рекорд Австралії. Вот раньше я ее не слышал. Может ли у нас появиться такой спортсмен? Да, может. Вот. Будем надеяться. Тобто, все ж таки, ви розраховуєте на те, що, ну, як мінімум один, як максимум два ваших спортсмени починають цей відбірковий цикл, короткоплинний, швидкоплинний, з надією. Да, я надіюсь на те, що мої спортсмени, Яковенко, Дорощук, попадуть на Олімпійські ігри в Парижі. До цього ми вже почали працювати. А старшого тренера збірної Кіровоградської області з греко-римської боротьби Миколу Горбаня ми запитали, в чому запорука успіху українських борців на Олімпіаді і чи є перспективи в цьому популярному виді спорту у наших земляків.
дуже просто. По-перше, дуже багато працює тренерів на місцях, які закінчили боротьбу років 5 назад, 6, які дуже добре підготовлені як спортсмени, вони зараз перейшли на тренерську роботу, відкривали клуби, багатьох пішли в дитячо-юнацькі спортивні школи і по своїм натхненням піднімають боротьбу. А виявилися юнаки хороші, кадетська боротьба і по-українськи добрий перехід від кадетської до юніорської, від юніорської до дорослої молоді. І дуже добре, що є такий чемпіонат, як Ю-23. Тобто це якраз перехідний рік між дорослими і юніорами. І завдяки, мені кажеться, цього Ю-23 у нас дуже конкурентна команда з греко-римської боротьби у всіх вікових групах. От зараз приїхали Всесвітні універсіади школярів, завоювали всі 10 медалей. З них 7 серебряних, 7 золотих, 2 серебряних, 1 бронзова. Посіли перше командне місце на Всемірній універсіаді школярів. Як вам боротьба Жани? Чи очікували, що він здобуде золото? Якщо правду, до травми очікував. Він настільки готувався, настільки був готовий, настільки налагоджений. Це, як кажуть, останній бій. Ну, як травма трапилась, то, чесно кажучи, я думаю, він не зможе взагалі боротися. Ну, але так налаштуватись, підготуватись, залічити травму і так відборотись, чесно кажучи, віва. Спасибо. І коли нам очікувати на найвищому рівні борців Кіровоградщини? Ну, якщо ми, ну, не ближче, ближче резерв, наверное, років 5. Хоча, зараз я відмічу, у нас є два талановитих вихованця, які зараз займаються в Вищому Дніпропетровському коледжі фізичної культури і спорту. Це 2005 року кадет Сущенко Микола з Новомірграда, який зараз готується до чемпіонату України от в жовтні місяці в Закарпатті. І він є одним із лідерів. Ми надіємося, що на відбірковому чемпіонаті України в березні місяці він виграє чемпіонат і поїде на чемпіонат Європи. І 2007 року наш вихованець Ковпан Вікторій Павлович Джибу Валерій теж навчається в коледжі Дніпропетровському. 2007 року народження, на якого ми теж дуже багато покладаємо надію на них. Ну, можу відмітити, наші, мої особисто вихованці Кіровограда, це Кулик Андрій і Яковлев Володимир, члени національної збірної країни. І Кулик на зараз є срібним призером чемпіонату Європи Ю-23 і готується зараз до чемпіонату світу в листопаді місяці. Яковлев Володимир – учасник чемпіонату світу і п'ятий на чемпіонаті Європи. І вперше від Кіровоградщини два вихованця виступали на чемпіонаті Європи до дорослих – Кулік і Яковлев. Я думаю, що це велика заслуга. Все ж таки не представники зараз Кіровоградщини. На жаль, да. А що потрібно зробити, щоб вони представляли Кіровоградщину? А дуже просто дозволити консолідований залік. Щоб міністерство... Ви ж розумієте, що такі міста, як ми, утримати на конкурентному рівні таких спортсменів дуже тяжко. Далі у святковому спортивному калейдоскопі ви побачите, які цікаві змагання відбулись у Кропивницькому з нагоди Дня фізичної культури та Дня міста. Відкритий міський турнір з баскетболу 3x3 проходив на баскетбольному майданчику у парку Перемоги. Змагання були приурочені до Дня фізичної культури та спорту України. У турнірі за перемогу боролися 9 чоловічих і 4 жіночі команди. Свою майстерність демонстрували вихованці КДЮ США 4, студенти педагогічного університету, льотної академії та ветерани. Переможці та призери турніру отримали подарунки від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. У
У комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 Кропивницької міської ради був проведений відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу серед ветеранів та молоді, присвячений Дню фізичної культури та спорту. Змагання пройшли в дуже теплій атмосфері, усі спортсмени показали відмінну підготовку і грали на доволі високому рівні. Були розіграні два комплекти медалей. Перемогу у жінок здобула Марія Мішуровська. На другому місці ветеран спорту Лідія Місюра, а бронза в активі молодої підопічної Олександра Брояковського Юлії Слесаренко. У чоловіків найкращим став майстер спорту України В'ячеслав Дяченко. На другому місці Владислав Рибачок, а третім фінішував надія настільного тенісу Кіровоградщини Олександр Репалов, якого тренує В'ячеслав Дяченко. Переможці та призери були нагороджені медалями та дипломами управління молоді та спорту Кропивницької міської ради. Ветерани та всі учасники змагань отримали призи та пам'ятні подарунки від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Матчева зустріч з гандболу серед дівчат між командою КДЮ США-2 та збірною міста Знам'янка пройшла в цікавій та напруженій боротьбі. І це був якраз такий випадок, коли результат дійсно не мав ніякого значення, адже перемогла любов до гандболу. Задоволення ж отримали всі без винятку учасники гандбольного свята. Не менш цікавою вийшла й товариська гра між вихованцями відділення футболу КДЮ США-2. За юнацькими баталіями футболістів 2008-2009 років народження із задоволенням спостерігали ветерани спорту. На базі начально-виховного об'єднання номер 16 пройшла відкрита першість КДЮ США-3 із волейболу серед дівчат. У змаганнях приймали участь 4 команди, гравці яких тренуються під керівництвом наставників Ірини Зануди та Валентина Брич. В цікавій боротьбі четверте місце посіли інгулята з КДЮ США-3. На третьому місці ще одна команда КДЮ США-3 – інгулочка. Другими стали дівчата з команди Кропивничанка НВО номер 16, а перемогли медики, які представляли медичний коледж. Переможці та призери були нагороджені дипломами управління молоді та спорту Кропивницької міської ради, а всі учасники – подарунками та солодощами. У відкритому чемпіонаті КДЮ США-1 з велоспорту по трековій програмі до Дня фізичної культури та спорту прийняли участь 65 учасників. Переможці та призери визначалися в двох видах програм. У гіті з місця серед дівчат 2007-2009 років народження перемогла Софія Постолатій, а друге та третє місця посіли Мирослава Кононцева та Валерія Кошелі. У хлопців відзначимо результати Ігоря Культенка та Мирослава Бохонката. В груповій гонці з вибуттям серед дівчат 2007-2009 років народження не було рівних Валерії Кошелєвій, яка випередила Софію Постолатій та Мирославу Кононцеву. У юнаків у різних вікових групах відзначилися Олександр Роштабіга та Павло Кириченко. Учасники нагороджувались дипломами та медалями Кропивницької міської ради. Кубок міста Кропивницького зі снукеру зібрав 30 претендентів на нагороди. Перемогу здобув Гліб Скринько, який в фіналі здолав Маргариту Лісавенка, яка посіла друге місце. Бронза дісталася Богдану Стазілову та Антону Федюшину.
Не менш цікавою та насиченою була спортивна програма «До дня міста». На стадіоні «Зірка» за сприяння управління молоді та спорту Кропивницької міської ради пройшла відкрита першість КДЮ США-2 з легкої атлетики серед спортсменів 2004 року народження та молодших. У змаганнях взяли участь понад 50 атлетів з КДЮ США-2 та «Оздюшор-2». Переможці та призери визначалися в бігу на 100 та 800 метрів, а також у стрибках у довжину. Найкращі результати на 100-метрівці показали Дмитро Карандуков та Аліна Ніколенко. 800 метрів із найкращим часом подолали Тетяна Гуман та Максим Шевченко. Серед стрибунів перемогли Анна Карандукова та Влад Терещенко. До змагань спортсменів готували тренери Альона Дюбанова, Ігор Шостак, Олена та Олександр Десленки та Тетяна Сазон. Традиційний турнір з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу чудового тренера Миколи Бондаря проходив у борцівському залі ЦНТУ. Спочатку ми запитали друга та колегу Миколи Бондаря, старшого тренера збірної Кіровоградщини Миколу Горбаня, наскільки не вистачає зараз допомоги та порад Миколи Миколаєвича. А це правда. На сьогодні вже 5 років, рівно 5 років, як не стало цього видатного вчителя, тренера Миколи Бондаря. Дуже тяжко, якщо положа руку, дуже тяжко. Тому що він являвся не тільки тренером для дітей, а ще й моїм наставником, мені теж допомагав. І мені його дуже не вистачає, так як мені треба об'єднувати боротьбу з виїздом на суддівство, на змагання. А це було добре, коли біля мене був такий видатний, досвідчений тренер. У цьогорічних змаганнях пам'яті Миколи Бондаря взяли участь юні борці 2007-2008 років народження з Кропивницького, Знам'янки, Новоукраїнки та Новомирна. На змаганнях визначалися кандидати до збірної Кіровоградщини, які будуть представляти нашу область на чемпіонаті України в квітні 2022 року. Майбутня першість країни визначить учасників чемпіонату Європи. І, можливо, серед них будуть і юні борці Кіровоградщини, які демонстрували свої вміння на нашому турнірі. Ну а спостерігаючи за боротьбою юних спортсменів, здавалося, що вона більш емоційніша та динамічна, ніж на Олімпійському турнірі в Токіо. І в цьому з нами погодився старший тренер збірної області Микола Горбань. І це правда, тому що вони діти ще, в них емоцій більше, вони хочуть проявити себе більше. Тактично вони ще не дуже грамотно борються, вони хочуть як більше кидків провести, як більше прийомів для того, щоб тренер був задоволений, щоб діти дивилися. А олімпійці, вони вже борються на тактиці, на психології, там геть друга боротьба. Ці змагання свідчать про те, що боротьба користується великою популярністю. Це правда, да, великою популярністю, тому що на чемпіонатах України різного рівня 300 більше учасників. А ми ще вже 3 роки, як започаткували дитячу лігу України, де участвують діти. Ну, на сьогоднішній день буде 2009-2010 рік. Там приймають участь більше 700 дітей. Тобто можна дивитися з оптимізмом? Можна дивитися з оптимізмом. На чемпіонаті Кропивницького з художньої гімнастики в спортивному залі факультету фізвиховання ЦДПУ імені Володимира Винниченка свою майстерність демонстрували 100 юних та більш досвідчених грацій, які представляли факультет фізичного виховання, спортивний клуб «Верея», ОКДЮ США «Ніка», ДЮ США-3 та школу «Шпагат». Переможниці та призерки визначалися в багатоборстві. За програмою майстрів спорту увесь п'єдестал зайняли представниці ЦДПУ та ДЮ США «Ніка». Найвищу суму балів набрала Ангеліна Сізова, а срібло та бронзу здобули Дар'я Кучеренко та Валерія Коваленко. Серед кандидаток у майстри спорту перемогу здобула гімнастка ДЮ США
3 Дар'я Савенко, а друге та третє місця посіли Єлізавета Кричун із Дюшніка та ще одна вихованка ДЮСШ-3 Анастасія Скіда. За програмою першого розряду перше та друге місця в гімнасток Нікі Марини Ващенко та Арині Гонсалес, а третьою тут фінішувала Діана Радіонова з ДЮСШ-3. Серед дівчат, які виступали за програмою другого розряду, найкращою стала представниця Нікі Аліна Гарбуз, а на другу та третю сходинку п'єдесталу зійшли Рената Рижкова зі школи «Шпагата» та Марія Ткачук із Нікі. І нарешті серед найменших учасниць змагань чемпіонкою стала Наталія Медведєва із школи «Шпагата». А вихованки ДЮСШ-3 Марія Воленко та Анна Яровенко приміряли срібну та бронзову медалі. Родзинкою спортивних святкових баталій став традиційний міжнародний волейбольний турнір «Зустріч друзів» на Кубок міського голови серед ветеранів, який проводився в Кропивницькому вже четвертий рік поспіль. Змагання зібрали волейболістів та волейболісток із Кропивницького, Києва, Борисполя, Могильов, Подільського, Харкова та Болгарії. У складах команд грали два чоловіки 50 років і старше та дві жінки, незалежно від віку. Груповий етап проходив на відкритому повітрі на майданчику СК «Енергоспорт», а ось вирішальні баталії через нагоду були перенесені до спортивного залу ЦНТУ. На груповій стадії 8 команд були розбиті на дві групи. Після динамічних та напружених групових баталій у бронзовому поєдинку зустрілася збірна міст України «Оазіс» та болгарське «Чорне море». В цікавій боротьбі кращими виявилися волейболісти та волейболістки команди «Чорне море» 2-0. Своїми враженнями від турніру та нашого міста з нами поділився гравець болгарської команди Світломір Дімітров. На серці дуже хороше, дуже тепле, що люди тут такі добре, грають в волейбол добре. И такие, ну, как говорят у нас, принимают гостей с открытой руки и сердце. Я очень счастлив, что здесь. Как вам уровень самого турнира? Уровень высокий. Даже мы не верили, что можем это сыграть. Вот перед нами игра была очень классная. Так что хорошая игра была. Вы довольны? Вы третье место заняли. Довольны? Ну да, своей игрой и результатом. Очень. Мы сначала как-то не успевали первые игры, делали ошибки. А потом последняя игра, собрались и выиграли. Город успели посмотреть? Ну, город посмотрел. Хороший город. У вас река идет, там парки. Хороший город. И в следующий раз приедете? Если... Конечно. Мы уже третий раз здесь. В прошлый раз как-то не выигрывали так хорошо, но уже начинаем представляться лучше. В золотому протиборстві зустрілися київський «Лікьорчик» та кропивницький «Удем». І тут лише в кінцівці кожного з двох сетів кращими та влучнішими були кияни, які здобули почесний трофей. Організатор турніру Олег Куватін пообіцяв, що наступний ювілейний 5-й турнір буде ще кращим і кількість команд буде більшою. Все удалось. Все, что намечали, все удалось. Мы не хотели выигрывать, но так получилось. Я запрошу на следующий турнир. Всех он будет юбилейный. Это 4-й. Следующий турнир будет юбилейный. Будет с сюрпризами, будет с разными наградами, медалями. И рассчитываем на то, что будет еще больше команд. Как рівень цього турніру? Уровень того, что любительский волейбол, ветеранский особенно. Он сейчас, после всех событий вместе с ковидом, вот все соскучились по волейболу. Особенно друзья, которые к нам приехали. Они за год, будет, не будет турнир, мы сделаем. Мы его сделаем. Ну і на завершення про гідну гру, але дуже прикрі невдачі представників футбольної Кіровоградщини в черговому турі української прем'єр-ліги.
Інгулець в Кропивницькому за сильної зливи грав з Ковалівським Колосом, який в цьому сезоні ще не перемагав. Петрівчани після серії вдалих матчів поступилися земляками з Олександрії, тож обидві команди були налаштовані рішуче. І незважаючи на складні погодні умови та важкий газон на стадіоні «Зірка», в першому таймі суперники продемонстрували доволі цікаву гру. М'яч майже не затримувався всередині поля і небезпечних моментів виникало чимало. На 5-й хвилині після гри рукою Апанасенка у ворота господарів було призначено пенальті. Та голкіпер господарів Гальчук упевнено взяв удар Петрова. Згодом Артем Сітало забив чистий гол та арбітер Віталій Романов угледів в цьому епізоді офсайд, якого не було. Тож м'яч не було зараховано. На 26-й хвилині гості вийшли вперед. У ворота Інгульця був призначений штрафний, і Богданов покатив м'яч на чорноморця, який пробив у дальній кут. Хлопці Сергія Лавриненка кинулися відіграватися і знову забили. І знову арбітер гол не зарахував через гру рукою в Коваленка. Хоча цього разу рішення рефері виглядало справедливим. До перерви рахунок так і не змінився. У другому таймі дощ трохи вщух, але гра вже не виглядала такою динамічною та цікавою, як у першому таймі. Інгулець великими силами йшов уперед, а ковалівці захищалися. Коли ж господарі пішли на заключний штурм, гості провели стрімку контратаку, яку не без долі везіння завершив влучним ударом Чурко. Отже, Інгулець зазнав не дуже заслуженої поразки з рахунком 0-2 і пропустив Колос, який виграв уперше під керівництвом Сергія Кузнєцова, на 10-ту сходинку турнірної таблиці. Футбольний клуб «Олександрія», який посідав третю сходинку турнірної таблиці, зустрічався в Києві із лідером чемпіонату «Динамо». У складі киян з перших хвилин з'явилися Бучан, Андрієвський та Шабанов, які не грали із «Бенфікою» в Лізі чемпіонів. Юрій Гура виставив тих, хто, на його думку, був готовий гідно протистояти команді Мірчі Луческу. І наставник олександрійців не помилився ні зі складом, ні з тактикою на матч. Господарі поля атакували великими силами, але захист гостей та голкіпер Олег Білик, який провів просто блискучий матч, діяли дуже надійно. І як не намагалися хлопці Мірчі Луческу пройти цей насичений захист, завдати влучного удару з гри киянам так і не вдалося. Олександрійці за першої нагоди відповідали своїми контрвипадами, але шансами також не скористалися. Коли ж здавалося, що хлопці Юрія Гури досягнуть цілком заслуженої нічиєї, у справу втрутився ВАР. Вирішальний епізод стався за участі гравців, які вийшли на заміну. Тільки на відео можна було розгледіти, як Сергій Рипалка трохи притримав у штрафному майданчику за футболку Дениса Гармаша. Арбітер Дмитро Кривушкін вирішив особисто в цьому переконатися і призначив пенальті на 6-й компенсованій до другого тайму хвилині. Віктор Циганков із позначки легко переграв Олега Білика. В кінцівці виникла емоційна сутичка між гравцями і новачок Олександрії Кирюханцев ще й отримав червону карту. Фінальний свисток зафіксував перемогу київського «Динамо» з рахунком 1-0. Це дозволило киянам зберегти триочкову перевагу над Шахтарем, який легко розібрався з юнаками Маріуполя 5-0. Олександрійці наразі опустилися на 6-те місце, а Інгулець посідає 11-ту позицію, випереджаючи футбольний клуб «Львів», який замикає турнірну таблицю на 4 очки. І ще один випуск програми «Sport Ukrainian International» наблизився до свого завершення. Святкові миттєвості позаду, але попереду нові яскраві події, про які ми вам обов'язково розповімо. А поки що, традиційно прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися нас о цій же порі наступного вівторка на телеканалі «Вітер» та обов'язково бути здоровими!
Нехай вам щастить!